неофіційно працювали наркоторговці на Львівщині. Скільки коштів витратить Львівводоканал на створення резервної гілки водопостачання? Та які особливості проведення ЗНО у 2018 році? Про це не тільки почуєте вже за мить. Львівський палац мистецтв вже п'яту зиму залишиться без теплопостачання. Через брак фінансування з обласного бюджету підрядники відмовилися проводити роботи. У селі Пристань відкрили нову загальноосвітню школу. Двоповерховий навчальний заклад зможе прийняти на навчання 150 учнів та 40 дошкільнят. Спалах кору серед працівників заводу. Упродовж кількох вихідних днів госпіталізували 9 осіб. Під кайфом до школи на Львівщині затримали групу педагогів-наркоторговців. Чоловік разом з дружиною налагодили канал ввезення наркотиків та психотропів із країн ЄС до України. Збували засоби одурманення у сусідньому районі. Є у вас наркотичні засоби? Я не знаю, чи є. То не наркотичні, але є. Що це таке? Два, три, чотири, вісім. Що це таке, як називається? Таблетки. Як називається названня, какого в них? Субітет. Наркодилерами виявилися вчителі середньої школи. Один з педагогів викладав основи безпеки життєдіяльності та історію, а інший – англійську мову. Як виявилося, подружжя збувало психотропи на території декількох областей України. При обшуку у домі горе-вчителі виявили чималий асортимент наркотичних речовин. За цінами чорного ринку вартість вилученого складає понад 250 тисяч гривень. Пів літра ацетильованого опію, 100 мл опію екстраційного, 100 грамів психотропної речовини амфетамін, понад 100 пігулок субітексу, які містять наркотичний засіб бупренорфін, і більш ніж 150 пігулок, які містять прекурсор псевдоефедрин, який використовується для виготовлення особливо небезпечної психотропної речовини метамфетамін. Правоохоронці підозрюють, що подружжя збувала засоби одурманення і своїм учням. Усі наркотичні та психотропні речовини у зловмисників вилучено. Чоловіка і жінку заарештовано, їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Зменшити кількість ДТП. Пішоходів просять вдягати світловідбивні наліпки в темну пору доби. За словами водії, у місті є безліч неосвітлених вулиць, де пішоходів просто непомітно. А ці стрічки дозволять керманичам швидше ідентифікувати людину на дорозі. Зиновій за кермом автомобіля вже понад 20 років. Чоловік запевняє, за кордоном усі пішоходи обов'язково мають носити світловідбивні смужки. В Україні ж така практика не поширена, тому в темряві розгледіти людину, яка переходить дорогу, доволі складно. Особливо, коли ти виїжджаєш з освітленої ділянки дороги в темну, я не знаю, як назвати правильно, та темна зона чи чорна зона, фактично пішоходів не видно. Таких випадках. Придбати світловідбивну наліпку можна у магазинах вело або ж спорттоварів. Продавці запевняють, такі стрічки не дуже користуються попитом серед містян. Проте надзвичайно важливі, адже таким чином водії у погано освітлених місцях швидше помітять пішохода. Використовується ось така наліпка. Вона, бачите, якої довжини. Вона всередині має металеву стрічку. І для того, щоб її, наприклад, позначити себе, її можна позначити як на руці, так і на нозі. Використовується вона таким чином. Отак. Прищепили її і можна йти. Та от самі містяни не надто у захваті від таких наліпок. Якщо старші люди ще погоджуються таким чином убезпечити себе, то молодь категорично проти використання світловідбивних стрічок. В дітей вони є однозначно, у мене троє дітей і є у всіх. Вже ми як дорослі сподіваємося все ж таки на свій розум, напевно, в більшій мірі. Мені здається, на велосипедистах це якби нормально, тому що я живу за кордоном і вони часто носять такі жилетки. І коли ти їдеш на велосипеді, це дуже допомагає водіям побачити тебе, і це важливо. Але коли до пішоходів, я не знаю, мені здається, це трохи занадто. Не потрібні, не вважаю, що їх потрібно якби носити, тому що, по суті, просто варто дивитися, як за рухом і все. Натомість патрульні запевняють, у темну пору доби пішоходи стають менш захищеними, адже видимість вночі стає гіршою. Початку цього року у Львові та на дорогах державного значення трапилося 583 дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів. Великою проблемою є те, що пішоходи переходять дорогу у темну пору доби, в темному одязі, і водії не встигають відреагувати. Звісно ж, ці наліпки на 100% не убезпечать від ДТП. Проте патрульні переконують, цілком дозволять скоротити кількість аварій із пішоходами.
Наталя Галецька, Віталій Ільчишин. Правда тут. Вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Із облаштування меморіалу Небесної Сотні визначилося. На зустрічі з родинами героїв вирішили, що встановлять пам'ятник в парку «Високий замок». На реалізацію проєкту з міського бюджету передбачено 15 мільйонів гривень. Завершити будівництво меморіалу планують до 5-ї річниці Революції Гідності. Нагадаю, напередодні міські посадовці та архітектори провели 3 конкурси, на яких визначили найкращу ідею пам'ятного знаку. Попередній меморіал планували встановити у Сихівському районі, де проживав один із перших полеглих героїв Майдану. Буде пішохідний міст з пандусом, з доступністю, який буде сам мати таку скульптурну природу і сам буде об'єктом всередині з експозицією щодо героїв Львівщини, власне. І цей міст буде виводити на терасу, яка зараз є не використована, не експлуатована, скажімо, з боку вулиці Замкової, де буде створена площа і стела, присвячена Героям Небесної Сотні. Відірватися від землі вище від авіалінії. На Львівщині провели навчання бійців Центру спеціальних операцій «Азі» стрибків з парашутом. Супермени «Альфи» Львівського управління СБУ вдосконалювали вміння десантування в складних умовах з різної висоти. Окрім планових навчань, десантники щодня працюють над своїми навичками захисту від терористичних та диверсійних актів з боку країни-агресора. Холодна культура. Львівський палац мистецтв вже 5-ту зиму залишиться без теплопостачання. У 2013-му установу від'єднали від централізованої системи опалення. Відновити тепло мали ще минулого року. Втім, через брак фінансування з обласного бюджету підрядники відмовилися проводити роботи. Марія працює у палаці мистецтв бухгалтером. Від холоду вона, як і більшість працівників закладу, рятується електричним обігрівачем. Через низьку температуру у приміщенні часто хворіють працівники установи та швидко псуються унікальні виставкові картини. Однак коштів на облаштування індивідуального опалення, переконують, не вистачає. Минулого року нам було виділено коштів на встановлення, це реконструкцію частини підвалу для облаштування індивідуальної котельні. 1 100 000 гривень. Закуплені матеріали, всі вони поставлені в палац вчасно і зберігаються, знаходяться на зберіганні в палаці. Але далі роботи не виконуються, так як в першому півріччі було сказано, що кошти не будуть виділятися. Тож, аби насолодитися мистецтвом у палаці, слід тепло вдягнутися. Гості здебільшого відвідують виставкові зали у теплих куртках, шапках та рукавицях. Адже стовпчик термометра, учинений найтеплішому приміщенні, показує 7 градусів із позначкою плюс. Більша проблема зараз є з працівниками, тому що працівники постійно мерзнуть. І поки що на вулиці є плюсова температура, ну то ще півбіди. Якщо буде мінус, я не знаю, що ми будемо робити. Художники приходять, мусимо їх всіх уважити, як то кажуть, і робити виставки, але як далі буде, ми не знаємо. Це вже починає набридати усім. Минулого року керівник мистецького осередку таки вибив кошти із обласного бюджету. Загалом облрада повинна була виділити 3 мільйони гривень на відновлення теплопостачання у будівлі. Та от посадовці дали лише 1 мільйон. За ці кошти закупили частину обладнання. Проте підрядник, який облаштовував котельню, відмовився продовжувати роботу. Все тому, що на повне відновлення тепла, як зазначала головний бухгалтер, не вистачає ще 2 мільйони гривень. Основне в тому, що палац мистецтв змушений самостійно заробляти кошти на опалення, на електроенергію, на проведення заходів. Насправді нам фінансується тільки мінімальна зарплата і нарахування. А от за словами голови бюджетної комісії, необхідну суму область виділила вчасно. Та от підрядник виявився недобросовісним та з невідомої для них причини відмовився працювати. В минулому році Львівська обласна рада виділила на встановлення нової котельні у палаці мистецтв 3,5, якщо не помиляюся, мільйонів гривень. Була укладена відповідна угода. Підрядник мав фактично 2 роки на те, щоб це зробити, враховуючи великий обсяг роботи. В минулому році приблизно на 1 000 000 гривень було поставлено обладнання і почалися проводити роботи. Та не встигли роботи розпочати, як вже раптово завершили. У приміщенні котельні, що розташована поруч, весь рік простоюють труби, баки та сажовловлювачі. Відновити в палаці мистецтв опалення вкотре обіцяють наступного року. Саме в 2018-му депутати разом з експертами повинні розробити нову кошторисну документацію. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко. Правда тут.
Водичка за мільйон. Львівводоканалу виділять 1 мільйон гривень на створення резервної гілки водопостачання для Личаківського району. За ці кошти комунальники закільцюють водогін довжиною 400 метрів по вулиці Старознесенській. Відтак, у разі аварії на Золочівській магістралі лінії не доведеться припиняти водопостачання у Личаківський район міста. Також Львівводоканал просить з міста близько 57 мільйонів гривень на 2018 рік, аби замінити водопровідні труби в аварійних ділянках магістральних мереж. Роботи обіцяють завершити до кінця наступного року. Нова колиска освіти. На Сокальщині в селі Пристань відкрили нову загальноосвітню школу. Двоповерховий навчальний заклад зможе прийняти на навчання 150 учнів. Також в освітньому лоні працюватимуть дві групи для дошкільнят, аби малеча з малку звикала до шкільного вулика. Окрім того, тут облаштують фельдшерський пункт. Нова школа, нові можливості. У селі Пристань, що на Львівщині, врешті-решт відкрили нову колиску освіти. Навчальний заклад почали будувати ще 26 років тому. Досі дітлахи навчалися в старій австрійській будівлі, яку звели ще у 1906 році та колишньому будинку священника. Туалет був на дворі, були два різних корпуси, їдальня була на вулиці. Тепер на школі тепло. Гарні класи, нові приміщення, парти, освітлення. Та тепер модерному навчальному закладу радіють не лише учні, а й вчителі. Адже нова школа сучасна і обладнана усім необхідним – це не лише комфортні умови навчання, а й нові можливості. Тут у мене буде більше можливостей, більше можливості чогось навчитися. Я зможу більше готуватися до якихось конкурсів, займати призові місця. Будуть і кабінети окремі в нас, і музики, і хореографічний кабінет, де в нас працює вокальний гурток, і хореографічний, діти займаються. А в старій школі місця не було, ми чекали, в дві зміни працювали, і дуже важко було. В школі навчатимуться близько 150 учнів. В освітній колисці облаштували виробничі майстерні, буфет з обіднім залом, роздягальні, спортзал, навчальні кабінети хімії, фізики, біології та інформатики. А щоб забезпечити вихованців гарячим харчуванням, у навчально-виховному комплексі створили харчоблок. Це буде школа, дитячий садочок на дві дошкільні групи по 20 дітей і плюс ФАП. Із фонду державного розвитку 5 мільйонів 700 тисяч, із обласного бюджету 640 тисяч. У цьому навчальному закладі є ще одна особливість. На першому поверсі школи у двох групах навчатимуться 40 дошкільнят. Молоді матусі тішаться, адже до цього у селі ніколи не було дитсадка. У нас не було садочка, взагалі в нас ніколи його не було. Оце відкрили. У нас тільки в сусідньому селі в Будинах садик. І туди нам далеко возити, а тут обмеблювали в нас садик. З нового року вже має він запрацювати. Та все ж охочих потрапити до садочку куди більше, аніж розраховували. До сьогоднішнього дня дитячого садочка не було, хоча насправді дітей дошкільного віку є багато. Взагалі заплановано дві дошкільні групи, по 15 дітей кожна, але заяв вже є більше 40. Є ліжечка, є дві дошкільні групи, є два приміщення ігрові кімнатки, є дві спальні кімнатки. Цьогоріч на Львівщині відкрили 6 нових навчальних закладів. Ця ж школа вистраждана роками. Ця школа будується вже 26-й рік. Вони практично за рік, за 2 роки вводяться в експлуатацію. І діточки мають добрі умови для того, щоб отримувати знання, навчання і досвід. Ми завершуємо рік введенням в експлуатацію 6-ї школи на території Львівської області. Будівництво загальноосвітнього закладу розпочали ще у 1991 році. Однак найбільш інтенсивно проводили роботи лише останні 2 роки. Загальна вартість будівництва майже 28 мільйонів гривень. Оксана Павлишин, Назар Піх, Правда тут. Особливості ЗНО 2018 на прийдешньому незалежному оцінюванні змінять структуру майже всіх тестів, зокрема, збільшують кількість завдань із іноземної мови. Участь у ЗНО є обов'язковою для випускників училищ та ліцеїв. Також на тестуванні створять спеціальні умови для людей з особливими потребами. Учні з порушеннями зору мають можливість у 2018 році пройти зовнішнє незалежне оцінювання із використанням завдань, надрукованих шрифтом Брайля. Вартість пробного іспиту складатиме 132 гривні. Основна ж сесія розпочнеться з 22 травня. 9 січня
всі учні випускники, і не тільки учні 11 класів, а і 10 класу мають право спробувати, тобто мають можливість зареєструватися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. В системі реєстрації внесена кнопка особи, які потребують додаткових умов. Минулі роки цього не було. І ті, хто мають вади слуху, які мають опорно-рухового характеру люди, для них будуть створені спеціальні умови. Ці люди до заяви повинні додати скан-копію медичну довідки, яку потім можна буде використовувати на основній сесії. Небезпека виробництва. У Львові на одному з підприємств зафіксували спалах кору. Лише за вихідні госпіталізували 9 осіб. Як почуваються хворі, дізнавалися наші журналісти. З робочого місця на лікарняне ліжко десяток фуджикурівців госпіталізували. Діагноз – кір. Усі потерпілі – працівники підприємства віком від 21 до 40 років. До того ж, за словами лікарів, спалах кору саме на цьому виробництві фіксують вже не вперше. Інкубаційний період прикору, тобто період від моменту потрапляння збудника в організм людини до появи перших клінічних ознак, становить 21 день, 3 тижні. За 3 тижні можна статися багато чого, і тому на 100% довести, хто від кого заразився і хто захворів першим, досить важко. Наразі з тих, хто в нас перебувають, ускладнень немає ніхто, одна жіночка є вагітною. І, власне, стан і всіх середньої важкості, в них є позитивна динаміка. Ось в цих лікувальних боксах і перебувають працівники підприємства, які захворіли на кір. Втім, в цілях безпеки нас туди не пустили, тому поспілкуватися безпосередньо з хворими нам не вдалося. В зоні ризику занедужати опиняється 99% оточення хворого. Варто сказати, що не піддаються інфекції лише ті, хто вже перехворів або вакцинований. Специфічних симптомів немає, окрім підвищення температури та болю у голові. І лише на 5-ту добу після ураження людину починає висипати, після чого вона стає заразною. У лабораторному центрі ситуацію критичною не вважають. Втім, кажуть, інші працівники підприємства, схильні до захворювання, будуть під пильним наглядом лікарів. Винні ті люди, які йшли на роботу, вже будучи хворими. Ми постійно говоримо, якщо з'являються ознаки захворювання, а в даній ситуації ті 10 чоловік захворіли на кір, перші ознаки захворювання кором практично такі самі, як захворювання будь-якими простудними інфекціями. Наша участь, наша робота, так само, як і підприємство, в тому, що ми спільно з підприємством і медичною мережею зараз відпрацювали питання нагляду за іншими хворими. Якщо ви все ж перестрілися із ураженою кором людиною, то єдиний порятунок від небажаної інфекції – встигнути зробити щеплення впродовж 72 годин. Загалом за цей рік на Львівщині зафіксували понад 60 випадків захворювання на кір. Валерія Паненко, Григорій Сюськін. Правда тут. Пожежа в електровозі в селі Мшана Городоцького району у 100 метрах від залізничної станції загорівся локомотив потяга. Вогонь перекинувся на піддаща складського приміщення, розташованого поруч. Ліквідували займання 28 рятувальників, 5 одиниць спецтехніки та пожежний поїзд. Через щільне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання. Червоний півень знищив дах недіючого складського приміщення, водійську кабіну та моторний відсік електровоза. Причина пожежі наразі встановлюють. Внаслідок подій, на щастя, ніхто не постраждав. Каскар Олександр Зімба зустрівся зі своїми читачами. Письменник подарував малечі в День Святого Миколая найкращі хвилини спілкування та роздав презенти. Разом із дітлахами уважно слухали веселі історії про Бровка та Мурчика і наші журналісти. Танцюють всі. Діти щасливі, як ніколи. Відсотків позитиву. Каскар Олександр Зімба вже сотий раз збирає маленьких читачів. Його пес Бровко та котик Мурчик стали вірними друзями як дітей, так і дорослих. Скільки можна, друже, спати? Не годиться відставати. Пройдуть так один-два роки, будеш мати грубі боки. Для нормальної фігури дуже треба фізкультури. А Бровко хитрує. Замість того, щоб зробити зарядку, вирішив поспати. Та згодом розуміє, такі справи до добра не доведуть. Тож, так би мовити, береться за розум. Ну так як в житті буває. Замість того, щоб зразу щось робити, ми починаємо відтягувати, шукати причину, а може пронесе. Так. От.
Слова письменника прості та зрозумілі. Він не хитрує поміж рядків, він не мудрує в ідеях, а щиро передає на аркушах те, що диктує серце. Дітей любить донестями, каже, не може без них жити. Діти, мабуть, це віддзеркалення нашої душі. Беручи від дітей чистеньких душ той позитив, який в них є, ну, заряджаєшся сам на такі дії. І хочеться, ви розумієте, чим старше становиться, тим більше виникає бажання поділитися добрими ділами, добрими ідеями з усім світом. Ці чисті душею янгулята виплескують емоції так, як вони відчувають. Відтак щиро голосять, цей письменник найкращий у світі. Діти не можуть повірити, що бачать каскаря наживо власними очима. Всі настанови письменника обіцяють передати і молодшим братикам та сестричкам. Якщо цього старатись і добиватись, то ти завжди дійдеш до мети, скільки тобі б років не було. А ось Аня каже, в їхньому домі без казок Олександра не минає жоден вечір. Він найкращий письменник, яких я знаю. Я здивувалася, що Олександр Зімба писав так багато творів на тему одних героїв. Зустрівся з малечею каскар у Львівській обласній бібліотеці для дітей. Маленьким читачам письменник приготував справжній сюрприз. Подарував їм власні книжечки. Отож, після вечірньої казки про Бровка та Мурчика малеча тепер бачитиме солодкі сни. День пройшов, сховало сонце, ніж постукала віконце. Іванна Галайко, Григорій Сюськін. Правда тут. Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. Правда тут. Вони хлюпочуться та вчаться триматися на воді граючи. В одному із плавальних клубів вже втретє відзначають фестиваль раннього плавання. В той час, як маленькі плавунці демонструють свої вміння, рідні та дорослі очей не можуть відвести від забави. Маленька Евелінка ще не вміє добре ходити і говорити, але вже впевнено почуває себе у воді. Ми займаємося з 3 місяців в клубі плавунці Розумці. Зараз доці вже рочок. Коли ми прийшли вперше, доця боялась води, не вміла пірнати, не вміла триматись на воді. Зараз вже почувається в воді як рибка, пірнає з задоволенням, виконує всі абсолютно вправи, немає улюблених, неулюблених. Це плавунці і розумці. У дитячому клубі займається малеча від 2 місяців і до 5 років. Тут їх вчать триматися на воді та фізично розвивають. Тренери кажуть, пильнують не лише малечу, а й вчать батьків правил поводження на водоймах. Тут основне – комунікація і взаємодія між батьками, тренером і дітьми. Бо дуже часто страхи батьків переходять на дітей. Тобто, якщо приходить дитинка, яка ще не вміє плавати, любить водичку, а мама боїться, не знає, як її правильно взяти, то тут вже моя робота як тренера – заспокоїти маму, показати, що це не страшно. Прищепити любов до води намагаються в ігровій формі. Ось так 1,5-річні малюки прикрашають у басейні ялинку та водять хороводи. Та навіть демонструють номери про черепаху Аху. Завдяки цій вправі дітвора вчиться рівно сидіти і правильно бити ніжками по водичці. Черепаху, Аху налякали, ручки вгору на старт, нахилили, увага, стрибнули руч. Не боятися стрибки, з ніжок. Ви бачили, що я дитину кидала прямо в воду. Для чого? Перше, концентрація уваги батьків. Мама має дивитися на тренера, на дитину, не говорити в цей час з сусідкою чи з сусідом. Дитину я передаю мамі. Дитина при цьому стрибає з висоти вниз. Пірнає, випірнає. Подібні відвідини басейну і занять з раннього плавання допомагають дитині не лише краще розвиватися, але й соціалізуватися. Він не боїться пірнати. Він любить знімати шапку, він не любить цього. Я думаю,
думаю, що це однозначно є дуже класна штука, тому що з 5 місяців в нас були трошки проблеми, у нас був тонус м'язів, гіпертонус. Відповідно, ми пішли на плавання, і дитина однозначно набагато краще. Ну, відчувається результати, стало міцніше здоров'я, тому що в мене є 2 дітей, от по ним помітно, що в її віці вони хворіли трошки частіше. Сильна, робить різні вправи, швидко встала, швидко повзає. От їй дуже подобається плавати. Я от бачу по ній, що ми приходимо в басейн, у нас починається басейн зі сміху. А от у 5-річних дітлахів є вже інші вподобання на воді, розповідає інструктор з водного плавання. У неї також є 2 дітлахів-плавунців. Малята зізнаються, плавати навчилися без жодних труднощів. Важко тобі було, син? Важко? Ні, не важко. Не важко? Не знаю. Весело було? Ага. По-перше, дітки такого віку дуже подобається їм плавати через коло. Вони відчувають себе дельфінчиками, морськими котиками. По-друге, вони повзають по бортику як крабики. Вони доганяють один одного. В віці 4-5 років вже в дітей йде дух змагань. Отут ми вже не можемо назвати фестиваль, тому що дітки вже хочуть ці призи, вони хочуть медальки, вони хочуть уваги. Більшість батьків записують своїх малят на раннє плавання у дитячий клуб «Плавунці й розумці» задля оздоровлення. Та все ж дехто вірить, що завдяки цим заняттям їхні дітлахи стануть чемпіонами з плавання.